11 вересня в Одесі відбулися фінальні поєдинки Чемпіонату світу з боксу серед чоловіків. Ці змагання є головним національним стартом року для українських боксерів. Переможці визначалися в 13 вагових категоріях. Роберт Мартин виступав у категорії 92 кілограми. Він провів 3 поєдинки і у всіх 3 здобув перемогу з розрахунком 5-0. Це був чемпіонат України серед дорослих. Змагання проходило 1 тиждень. По жеребкуванню в мене було 3 поєдинки. Я провів 3 поєдинки, всіх отримав перемогу з рахунком 5-0 і в результаті отримав чемпіонство. Боксом Роберт займається вже 19 років. Свою кар'єру колись починав у Мукачеві. На чемпіонаті України серед дорослих. Це його перше золото, розповідає спортсмен. Це було 7-е золото чемпіонату України. Я був 12 разів призером чемпіонату України. Чемпіонат світу вигравав серед юніорів. 2 рази був фіналістом чемпіонату Європи, бронзовим призером чемпіонату світу, учасником юнацьких олімпійських ігор. Але це всі здобутки були там юніори, школьники, молодіжна збірна. Зараз йде дорослий бокс. Це в нас рахується як саме головне, саме сильне, де найважче здобути якісь титули. До змагань старанно готувався як сам чемпіон, так і вся його команда. Труднощі, слава Богу, не було, травм не було під час підготовки. У нас була підготовка 2 місяці, я готувався в Харкові, я виступаю за Харків на протязі 3 років. 2 місяці підготовки, тренування 2-3 рази на день. Ми зробили максимальну роботу. До цієї перемоги довго йшли та багато працювали, адже виграти чемпіонат України з боксу серед дорослих – справа не з простих. Зараз цей чемпіонат України, до якого ми довго йшли, це було десь 5 років ми до нього йшли, і я завойовував 3-є місце в чемпіонаті України серед дорослих, потім 2-е, і зараз 1-е, тому дуже задоволені результатом, і зараз будемо готувати чемпіонат світу і хочемо показати найкращий результат на чемпіонаті світу. На досягнутому боксер зупинятися не збирається. Невдовзі розпочне підготовку до здобуття наступного титулу і візьме участь в чемпіонаті світу. Тож пишаємося здобутками мукачівця та бажаємо йому подальших перемог.